Вітаю усіх! Підсумовуємо події ще одного дня разом із вами. Сьогодні мої колеги готові розповісти вам про таке. Акція протесту – наслідки вирубки лісу. Відібрали будівлю – обурення профспілок. Курс валют – актуальні зміни. Без права на право – не дають об'єднатися. Амбітний план – три варіанти об'єднання. Зґвалтування вагітної – деталі злочину. Ремонт дороги – стратегічний проект. У селі Скотарське на Воловеччині люди протестували. Місцеві висловили своє обурення проти масової вирубки лісу і, як наслідок, обмілілої річки та розбитої дороги лісовозами. Невдоволені жителі села і тим, що навіть їм дрова не дають за пільговою ціною. На акцію приїхало і керівництво Воловецької РДА та лісгоспу. Яка була їхня відповідь на обурення громади у сюжеті наших кореспондентів, які повернулися із місця подій. В Скотарській сільській раді сьогодні було людно. Місцеві зібралися під стінами адмінбудівлі, аби почути відповіді на наболілі питання. Насамперед їх цікавило, коли ж відремонтують центральну дорогу та коли в селі припинять масову рубку лісу. Як тільки люди зібралися біля сільради, за півгодини сюди приїхали голова РДА та представники лісгоспу. А от сільський голова терміново був змушений піти у відпустку. Сільський голова наш, йому попіку, як то сказати, до іного міста. На неділю ми організовували зробити сільські збори, і він їх також проігнорував, якимось чином сказавши, що там він не зможе бути. І, як виявляється, вже із понеділка він являється офіційно у відпустці. Так що так само він ся не з'явив і сьогодні, коли теж народ зійшовся і вирішував такі питання, на жаль, без нього. Підприємці лісозаготівельники, які також знали про майбутню акцію протесту, підготувалися до інспекції лісу, запевняють місцеві. Вони якнайшвидше вивезли деревину, аби не було видно масштабів рубки, запевняють місцеві. Знали ці підприємці, що вони тут у нас рубають ліс, знали, що в неділю у нас будуть збори тут сільські, то вони від суботи з обіда до півночі возили ліс. Скільки тут машин проїжджало в суботу? Ну, сім. Сім, а восьма. Да. Ну, може, я просто, знаєте, не... Сім машин. Коли ж в селі припинять рубати ліс? Це питання чи не найбільше цікавило місцевих активістів? Всі залишилося, по-моєму, 150-200 кубіків. Ага, то ви так говорите. Ви нам колись казали 180, то в них... За словами лісничого Верхньоволовецького лісництва, несанкціонованої чистки лісу тут немає. Рубають, за його словами, тільки хворі і старі дерева. Ніяких несанкціонованих рубок не проводиться. Всі, на всі рубки, які є, виписані лісові квітки. Ну а що, тут тільки багато хворої деревини? Багато, так. Да. Багато, тому що... то державне, то головне користування. Це поповнення державного бюджету, назначені рубки відповідно по віку. Невдоволені жителі села і тим, що навіть їм дрова не дають за пільговою ціною. Це питання голова РДА спробувала вирішити на місці. Значить, в 11 годин у кабінеті голови адміністрації зустрічаємося з депутатами і вирішуємо питання заготівлі безкоштовно дров на зданих лісосіках. Добре. Все. Чуєте всі? Все, завтра в 11 годин ваші депутати, кого делегуєте, зустрічаємося з директором лісгоспу. Все, давай. Турбує селян і проблема забрудненої річки, куди стікають нечистоти, із місця будівництва Бескидського тунелю. Я думаю, ми це питання також вирішимо. Через екологію, а якщо навіть не через екологію, то зустрінемося просто з керівництвом тунелю і поставимо її до відома і подивимося, в них повинні бути очисні споруди, через які вони мають очищати воду. Так вода не має скидатися. Ми поцікавилися у очільниці району щодо того, чи слід чекати місцевим ремонту дороги. Каже, все буде, але не одразу. Зробляється проєктно-кошторисна документація сільською радою на капітальний ремонт цієї дороги. Підписується трьохсторонній договір. Є така програма по підтримці громад, коли об'єднуються громади, вкладають свої кошти, частину вкладає облавтодор. Такі подаються проекти на Мінрегіонбуд. Мінрегіонбуд їх реєструє і потім розглядається можливість допомоги урядової на такі дороги, на облаштування доріг. Зараз у нас по коштам ДФРР облаштовуються дороги в декількох селах. Тож варто сподіватися, що черга дійде і до Скотарського, а ліс тут почнуть лікувати, а не проводити суцільну рубку разом із здоровими деревами цінних порід.
Працівникам державних адміністрацій на Закарпатті немає чим платити зарплату. Станом на 1 липня цього року Держказначейська служба зафіксувала заборгованість за заробітну плату працівникам місцевих державних адміністрацій Закарпатської області. Людям боргують більше 4,5 мільйонів гривень. До 1 вересня заборгованість збільшилася ще на 3,5 мільйона. Тепер вона становить майже 8,5 мільйонів гривень. Така ж ситуація спостерігається по усій країні. За невиплату застосовуються штрафні санкції і нараховується пеня. Крім адміністративних стягнень, за це порушення платникам передбачена і кримінальна відповідальність. Львівським господарським апеляційним судом було прийнято рішення щодо надання права власності на будівлю Закарпатської обласної ради профспілок Фонду державного майна України. Члени професійних спілок обурені, позаяк заклад уже протягом 53 років належить саме їм. Зараз же люди будуть вимагати повернення будівлі у їхню власність. Деталі з'ясовувала Мар'яна Мартин. Ось ця розкішна будівля в центрі Ужгорода збудована ще за Чехословаччини. Окраса міста. І утримують її вже 53 роки поспіль представники обласної профспілки. Однак така цікава архітектура, величезна площа не може не впасти в око ще комусь. Представники Фонду державного майна України в суді намагаються позбавити власності на будівлю профспілки краю. Починаючи з 91-го року, владні структури різних рівнів вдаються до всіляких спроб заволодіти будинком профспілок на площі Народній 5. Ішов цілий ряд моментів по дискредитації і по відбору майна у профспілок. На сьогоднішній день пройшли знову цілий ряд низки судових засідань. В тому числі відбулося засідання в місті Ужгороді господарського суду, де визнано цю будову як власністю Фонду державного майна. Як виявляється, суди тривають вже не перший рік. На останньому засіданні Львівський апеляційний господарський суд приймає позитивне рішення для Фонду державного майна. На думку представників профспілки, рішення суду упереджене. Господарський суд, ми вважаємо, не дослідив всі обставини по даній справі і прийняв незаконне рішення, не прийняв до уваги всі ці обставини, на які ми посилались, на те, що на сьогоднішній день є всі підстави говорити про те, що профспілки на законних підставах володіють, користуються і розпоряджаються цим майном, і фактично вони є власниками цього майна. Представники профспілок Закарпаття кажуть, вже не перший рік розпочався активний наступ на ради профспілок. Тільки в області є низка об'єктів, що колись належали раді, а нині пустують у захаращеному стані. Та така ж ситуація і по всій Україні. Рейдерське захоплення майна. Я боюся, що це не тільки в нас, а по всій Україні. І я просто не можу і не знаю, чим мотивувати оті речі, як кроме одного, що йде ігнорування законодавства, йде повна абсурдна рішення судів. І суди приймають рішення не згідно чинного законодавства, а згідно якихось певних, напевно, домовленостей. Володимир Флинько каже, в суді проігнорували і розпорядження голови ОДА, в якому той фактично залишає право власності на будівлю за профспілками. А от інші члени профспілки вважають, диму без огню не буває. Без цілеспрямованого вказівки з Києва цього не може бути. По такого, щоб відбирали приміщення. Я вам можу навіть сказати, і якщо ви говорите за пана Москаля, то без пана Москаля це не дійшлося. Вся ця блокіта, я думаю, йде із-за того, щоб профспілки не думали про то, про захист інтересів громадян, а думали, як себе захистити, щоб від них не відібрали приміщення. Варто нагадати, буквально влітку було організовано тарифний протест у Києві, і тоді вдалося зібрати понад 50 тисяч людей, які прийшли відстоювати свої інтереси. Відтак, члени ради вважають, профспілки хочуть знищити через непокору владі. Проте наголошують, цього зробити не дадуть. Наразі єдине законне вирішення питання – касаційне оскарження. Далі ж будуть піднімати людей.
На Закарпатті протягом 8 місяців сплачено понад 1 мільярд гривень єдиного соціального внеску. Варто зазначити, що більше 54% єдиного внеску в області сплачено в Ужгороді – це 347 мільйонів гривень. Мукачівському районі – це понад 271 мільйон гривень та Тячівському районі – більше 100 мільйонів гривень. Платниками єдиного внеску визначено, зокрема, роботодавців, а саме підприємства, установи та організації, інші юридичні особи, незалежно від форми власності, виду діяльності та господарювання, які використовують працю фізичних осіб на умовах трудового договору або контракту, а також фізичних осіб-підприємців, у тому числі тих, які застосовують спрощену систему оподаткування. Єдиний внесок нараховується у розмірі 22% на суми, що визначаються такими платниками самостійно для себе. Минулого тижня курс валют знову зріс. НБУ знизив вартість гривні на 4 копійки. До прикладу, зараз за 1 долар треба сплатити 26 гривень 67 копійок. Ціна євро більша, ніж 30 гривень. Однак експерти засвідчують, що до кінця року курс змінюватиметься як мінімум двічі. Але при цьому гривня тільки стабілізується та зміцнить свої позиції. Як ця ситуація вплине на життя населення та чого чекати далі – у сюжеті Тетяни Легези. Уже в серпні в Україні спостерігали інфляцію, що означає тенденцію до сьогоднішнього здешевшення гривні. Наразі серед усіх валют найбільш популярне євро. Після зростання курсу його можна продати за 29,60, купити за 30 гривень. У банках це пояснює тим, що чимала кількість населення працює саме у Європі. Останнім часом, звичайно, спостерігаємо тенденцію до зниження вартості національної гривні. На вартість гривні впливає як попит та пропозиція з одного боку. Тобто, якщо є попит на наші товари, то і є попит на нашу валюту. Наші громадяни часто їздять за кордон, а як ми знаємо, країни Європейського Союзу, у них основна валюта – євро, тому і в нас більше в обігу євро, ніж долара. Коли курс долара росте, то європейські або інші товари, які заїжджають на територію України, є нам недоступні, тому що ми заробляємо в гривнях, їхня ціна зростає. І тим самим більше є попит і можливість людей купити товари, які виробляються в Україні. Тому ріст долара, скажімо, вверх по відношенню до гривні спричиняє підняття економіки в довгостроковій перспективі. Однак на сьогоднішній день імпортні товари зростуть у ціні, українські ж навпаки стануть доступнішими. Це позитивно відіб'ється і на українському виробнику, який зможе виробляти більше товарів. Такі зміни, відповідно, можуть призвести і до створення нових робочих місць, кажуть економісти. Зацікавлені експортери, наші заводи, виробники, от уже багато є, скажімо, плитка вже виробляється в Україні, ламінат в Україні, ванни, сантехніка в Україні. Уже є в Черкасах заводи, які роблять стиральні машини, утюги, різну техніку. Тобто це є робочі місця, це оптимізація робочого процесу, це зниження собівартості на товари, і цим самим в довгостроковій перспективі це добре для економіки України. От на перспективу очікує ще 2 стрибки валюти. Перший, коли сільгоспвиробники реалізують свій товар, і тоді гривня може стабілізуватися. І 2 гривня може зміцнитися вже перед Новим роком, адже саме в цей час спостерігається повернення заробітчан. Загалом експерти радять зберігати валюту чи інвестувати її в нерухомість. В Ужгороді відбулося 12-те засідання міжурядової українсько-словацької комісії з питань транскордонного співробітництва. Розглянули питання щодо запровадження спільного контролю у пунктах пропуску, розвитку прикордонної інфраструктури на українсько-словацькому кордоні, модернізації та реконструкції пунктів пропуску, удосконалення механізму малого прикордонного руху та розширення географії його дії, співробітництво під час здійснення контролю осіб, транспортних засобів і товарів у спільних пунктах пропуску. Обговорили і питання щодо продовження роботи в рамках проекту ЄС «Модернізація та реконструкція пунктів пропусків на українсько-словацькому кордоні зі створення належних умов для осіб, що перетинають державний кордон». Чергова відмова. Ініціативу громад Свалявщини об'єднатись уже не вперше блокує губернатор Закарпаття. Аби розвивати свої села, люди можливість знайшли. Потрібно лише створити об'єднану громаду. Та, як виявилось, дозвіл на це отримати від голови ОДА не так вже і просто. Чому Геннадій Москаль створює перепони закарпатським громадам, спробували розібратись наші кореспонденти.
Ганьковиця – село невеличке, всього 5 тисяч жителів. Робочих місць обмаль. Розвивати село, каже його голова, фактично немає за що. Єдиний вихід – об'єднати з іншими громадами. Основною конфетою для об'єднання – це є прибутковий податок з громадян у розмірі 60-60 з чим-то процентів, як зараз обіцяють. А так забрали і те, що було. Перед тим, як нас покласти на коліна і заставити об'єднуватись, прибутковий податок, один з видів податку, який надходить у село, забрали зовсім. На сьогоднішній день 0% прибуткового податку, 0 дотацій вирівнювання і ні про які дотації мови не йде. Чи дотаційне село, чи не дотаційне, повинно виживати, викручуватись саме. Одна з проблем, яка турбує місцевих – відсутність водопостачання та водовідведення, розповідає сільський голова. Якщо об'єднати зусилля кільком громадам, місцева скарбниця значно би поповнилася. А це означає, проблемні питання нарешті почали би вирішуватись. Так як ми планували об'єднатися з Нелюпінською громадою, то доход об'єднаної громади виріс би в рази. Скажемо, ми б отримували десь 30% всього доходу району. Та на шляху до об'єднання людей чекали перепони. Як виявилось, головний противник розвитку закарпатських сіл – Геннадій Москаль. Голова ОДА ініціативу селян просто блокує. На мою думку, йому відомо стали проекти, яких ще не обнародували, проект бюджету на 2017 рік, де наші керівники в Києві знову забувають, на цей раз уже не про прибутковий податок, а пряму субвенцію освітню і оздоровчу. І питання, мабуть, буде стояти, я собі думаю так, я не можу бути автором, не беру на себе авторство це, але мені чогось кажеться, що освітня і медична субвенції будуть за рахунок обласного бюджету. І, звісно, керівника області за те, що він нам відмовив, що він написав, що ми порушили все, що можливо порушити і неможливо. Нема чого осуждати. Тож чекати на те, що людей підтримують, поки не доводиться. Тим часом селяни чудово розуміють – основа усіх проблем – всього лише ціна питання. Успішні сусіди стали прикладом для наслідування. У Тернові вражені змінами у Вільхівцях, які вже майже рік живуть спільно із кількома населеними пунктами. Тут показали, як можна господарювати, тож 9-тисячне село і собі прагне знайти партнерів для об'єднання. На якому етапі цей процес, розкажемо далі. Жити спільно і господарювати задля власного добробуту – головна мета реформи децентралізації. Втім, не всі згідні з цим постулатом. Все нове людей відлякує, а це є нове. І це є серйозне, це є на перспективу. Я рахую, що у цьому питанні основне слово мають сказати науковці, економісти. Так, жителі Тернова навідріз відмовляються бути частиною сусідньої у два рази меншої нересниці. То є 9 тисяч населення, а там не є лише 4,5 чи 4. Значить, ми хочемо, аби нересницю сюди приєднали. Бо це найвелике село, тут у нас є такі три села, приселки такі, Вишоватий і Петрушів. Це у нас таке, як три села. Терново, Петрушів і Вишувати. Там ми б ми хотіли, то ті люди, що є з тих віддалених місць, або не йшли до нерісниці, бо сюди собі читають і до тепер. Натомість сільський голова не страждає надмірними амбіціями і чітко визначився з пріоритетами. Ми можемо ініціювати і об'єднання навколо Тернова громад. Але, на моє глибоке переконання, громади мають бути територіально досить великі. Там є обмеження не більше 20 кілометрів від центру громади. І не настільки актуально стоїть питання, навколо кого чи до кого приєднуватися, як питання, чи буде спроможна ця громада в дальнішому виживати. Ця громада сама повинна буде створити робочі місця і створити умови для нормального функціонування громади, тобто навчитися хазяйнувати самим. Хоч об'єднавчі процеси у районі вже дали свої перші плоди, у Тернові далі обговорення справа не зрушила. А все тому, що місцевих складно зібрати для повноцінного діалогу. Так, говорили, того року є в нас рішення, було обговорення в нас, і ще буде далі, ще буде громадські слухання людей. Нічого не чули. Так тільки з людей чули, так, одним вухом, як говорять. Не вникали в це. Може, на собраннях якось говорять, обсуждають, але, чесно говоря, ми не посіщаємо собрання, ми так дуже мало
часу знаходимося тут на Україні. Та попри пасивність громади, все ж у селі сформували ініціативну групу з місцевих активістів та підприємців. Наразі Терново на роздоріжжі, і тут повинні вирішити, куди йти і з ким об'єднуватись. І якщо буде громада на рівні оцих гірських сіл Тарасівка, Широкий Луг, Новоселиця, Нересниця, Терново, я думаю, що це буде спроможна, серйозна громада. Може бути варіант у нас і до Тересми. Тересма теж має вихід до залізниці, теж серйозна громада може бути створена. Це на рівні, якщо Грушево, Тересва, Криве, Тернова, можливо, і Бедевля. Є й варіант, що Тернова може з Дубовим до Дубового бути об'єднано. Ну, це якщо весь цей кущ буде приєднаний на рівні Дубового, ну, це ще кращий варіант, бо це ще більш потужна була б громада. За кілька тижнів у селі повинні провести громадські слухання. Будуть обговорювати варіанти перспективного плану, позаяк наодинці Терново навряд зможе забезпечити своє існування з огляду на зміни в адмініструванні та фінансових надходжень. Втім, останнє слово за громадою та депутатами. Начальник управління молоді та спорту Ужгорода переконує, що не порушував ПДР. Євгеній Бобров планує подавати до суду на поліцейських, адже, за його словами, вони розповсюдили неправдиву інформацію. Нагадаємо, за версією поліцейських, в Ужгороді за кермом Дейво затримали п'яного начальника управління молоді та спорту. Вони повідомили, нібито випадок затрапився сьогодні близько пів на четверту ночі. Патрульні поліцейські побачили авто марки Дейво, припарковане із порушенням на пішохідному переході. За кермом авто був чоловік, у якого були ознаки сп'яніння. Чоловіку було запропоновано пройти тест на драгері, і він погодився. Результат виявився позитивний – майже 2 проміли алкоголю. На водія склали постанову за статтею 130, авто забрали на штрафмайданчик. У Мукачеві троє невідомих зґвалтували дівчину на шостому місяці вагітності. Одного із підозрюваних потерпіла впізнала, але чоловік відмовляється від звинувачень та не дає показів. Наразі дівчина знаходиться у лікарні, дитина не постраждала. Були проведені і ряд експертиз. Поліція розпочала кримінальні провадження. 24-річна Єршевчанка, яка спізнилася на автобус, так і не змогла повернутися додому. Знайомий таксист, який підвозив нещасну, пообіцяв знайти дешеве житло і познайомив зі своїми знайомими. Але вже за декілька хвилин після спілкування жінка на шостому місяці вагітності стала жертвою зґвалтування. Коли жінка пішла з тим другом, пройшовши кілька метрів, вона відчула удар, впала і після того не може точно пригадати хід подій, але пам'ятає, що чоловік комусь телефонував. І припускаю, що її зґвалтували, і злочинців було троє. Імовірного зловмисника поліція вже відшукала, потерпіла його впізнала. До слова, чоловік був на підпитку, але свою провину той не визнає та відмовляється давати покази. Жінка впізнала нападника, імовірного гвалтівника, він вже все заперечує і відмовляється давати будь-які покази. Потерпіла зараз перебуває на стаціонарному лікуванні в лікарні. Стан вже будуть визначати медики, але чоловік дійсно освідували, і в його крові було 1,09 проміле алкоголю. У ході розпочатого кримінального провадження, як повідомляє прокуратура, від підозрюваного та потерпілої вже відібрали біологічні аналізи. Уже відібрано біологічні зразки і у того чоловіка, на якого вказувала жінка, що нібито він її зґвалтовував. І уже проведено ряд експертиз, оглянуто і освідчено саму жінку. Відібрано також і у неї певні зразки для експертизи, освідчено і оглянуто того чоловіка, якого підозрюють у зґвалтуванні, а також встановлюється коло свідків, які можуть вказати на те, що хто що бачив, де це відбувалося, встановлюється місце вчинення вказаного злочину. Якщо провину підозрюваного буде доведено, йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Зникла дівчинка. Мукачівський відділ поліції розшукує неповнолітню Клавдію Феку 2002 року народження. Живе дівчинка у Мукачеві. Ввечері 10 вересня вона пішла із дому і дотепер не повернулася. Мати Клавдії підозрює, що донька могла поїхати до Львова. Про це повідомили в Генеральному управлінні Національної поліції у Закарпатській області. Про місце перебування дівчинки або обставини її зникнення поліцейські просять повідомляти за номером 102.
І знову кримінал. Поліцейським погрожували зброєю. Окрім пістолету «Форт» із 13 патронами, копи вилучили ніж і наркотики. Затримали правопорушників під час бійки біля стадіону «Соколя» та на вулиці Драгоманова у Мукачеві. Спершу молодики намагалися втекти. Дорогою один із них викинув у кущі шприц з рідиною коричневого кольору, ймовірно, наркотичною. На вимогу патрульних зупинитися чоловік не реагував. Натомість витягнув із сумки пістолет і націлив його на поліцейських. Однак згодом сховав зброю і продовжував тікати. Зловмисника наздогнали та затримали. Другого втікача знайшли у під'їзді сусіднього будинку, де він ховався від поліції. У сумці одного із них виявили травматичний пістолет «Форт-12» із 14 патронами та ніж. За цим фактом розпочато слідство. Пістолет, ніж і шприц направлено на експертизу. 12 вересня близько 10 вечора мукачевські патрульні зупинили машину Toyota Land Cruiser на вулиці Духновича. Водій порушив правила дорожнього руху, але при затриманні поводився дуже підозріло. Відтак закарпатська поліція провела огляд машини і водія. У результаті у чоловіка виявили поліетиленовий пакет із невизначеною речовиною зеленого кольору. Патрульні конфіскували її для вивчення, а із водієм розбиратимуться слідчі. Біля Словацького Михайловця знайшли 390 блоків сигарет без акцизних марок. Вони просто валялися на землі. Як підрахували у словацькій поліції, цигарок було на більше, ніж 7,5 тисяч євро. Справу передано до фінансового управління карного розшуку Словаччини. Нагадаємо, учора закарпатські контрабандисти не встигли перенести 4 із 18 пакунків сигарет у Румунію. На Закарпатті СБУ викрила підпільну майстерню із виробництва зброї. Зловмисник, який спеціалізувався на виготовленні ручок пістолетів, облаштував незаконне виробництво у підсобному приміщенні власного будинку. Працював виключно з надійною клієнтурою під конкретне замовлення. Товар виготовляв лімітованими партіями та розповсюджував через посередника. Днем раніше оперативники спецслужби затримали посередника із двома ручками-пістолетами, одна з яких була спорядження та готова до стрільби. Під час обшуку у зброярні правоохоронці вилучили обладнання, запчастини до зброї, порох, велику кількість набоїв різного калібру та гільз. Закарпаття отримало майже 100 тисяч вакцин БЦЖ. Про це свідчить дані Міністерства охорони здоров'я, зазначені у спеціально розробленій інтерактивній карті розподілу вакцин по Україні. Зазначимо, що останні два роки вакцин від туберкульозу не було. Крім того, в область надійшло 3 тисячі вакцин від кіру красну, хепаротиту, майже 10 тисяч вакцин від гепатиту Б, 26 тисяч вакцин від дифтерії та правця, майже 1300 від сказу, 22 тисячі гемофільної вакцини. Водночас вакцин АКДП та від поліомієліту на Закарпаття не надійшло. Ділянку дороги Кольчино-Лісарня-Пузняківці ремонтують повним ходом. Наразі підрядники працюють у напрямку села Верхня Визниця. Автошлях, на ямковий ремонт якого виділили 37 з гаку мільйонів гривень, сполучатиме два райони – Мукачівський та Перечинський. Окрім того, він пролягає через туристичну зону, тож очікується і збільшення потоку туристів. Що по факту вже зроблено і що на черзі – у курсі Ірина Ковальчук. Ямковий ремонт провели вже на ділянці дороги, починаючи з з'їзду з траси Київ-Чоп до Клиновця. Наразі комунальники латають ями вже в напрямку села Визниця. Загалом вже відновлено 8 кілометрів асфальтобетонного покриття. Ями тепер вирізали фрезою тракторною, видуваємо, смолимо і вкатуємо асфальтобетонку. Ну, день-два-три, смотря яка ямковість, де, на якому участку. Якщо немає ямковості, то можна і 2-3 кілометри пройти і за день, а якщо десь скупченості є, то трохи довше треба пройти. Це капітальний ремонт. Найбільше тішаться ремонту дороги місцеві, адже бездоріжжя та вибоїни доводилося долати щодня, а дорогу капітально не відновлювали біля 20 років. Лучше, як було, бо то не можна було ходити, тепер мало вже можеш пройти, провестись. Неважно було, дуже ями. Ну, там ще були і вище зробили до лісарні, то було б ще ліпше. Менше це будуть ламати, менше колеса це будуть пробивати. Дорога, яка пролягає туристично-рекреаційною зоною, де скупчені бази відпочинку та інші заклади індустрії гостинності, роками відлякувала туристів, як місцевих та з інших регіонів країни, так і з-за кордону. Дуже погано
щоб дороги такі, тому що люди не хочуть бити машини. І, ну, не можна було, половина людей відказується від поїздок на відпочинок. Ну, в даний момент почали зробити дороги. Я думаю, що набагато буде краще у нас із нашими гостями. Дуже впливає, тому що коли погана дорога, то люди не хочуть їхати по поганій дорозі, їдуть де ближче, де хоча не дивлячись на те, що дороже, але вони не хочуть вбивати ні свої машини, ні час. 30-40% я сподіваюся, що буде більше. Хотілося б і побільшало, бо це і кошти на Закарпатті, і робочі місця. Ділянка дороги матиме і стратегічне значення, адже сполучатиме Мукачівський район з Перечинським. Є проєкт, він розраховано на 37,5 мільйонів гривень. Но є два великих дуже «но», так називаємих. Перше, така сума, вона виділяється тільки через Кабмін. Це дуже складна процедура. За 1.5-2 місяці обіцяють завершити ремонтні роботи і відновити 23 кілометри дорожнього полотна аж до села Позняківці. Буйволи наступають. У понеділок жителі гірських тячівських селищ спостерігали за колоритним водовищем. Німець Мішель переганяв із полонини на ферму Чумалево стадо буйволів. Проходячи через селище Дубове, тварини поводились спокійно. Їх із задоволенням фотографували перехожі. Особливий інтерес вони викликали у дітей. Яким було останнє повідомлення на сьогодні? Завтра у часі дивіться про таке. Харчування у садочках, моніторинг якості, наслідки вирубки, річка зміліла, повчальні мультфільми, дітям на радість. На цьому ми ставимо крапку. Я бажаю вам тільки хороших новин. В студії працювала Олександра Балух. До зустрічі!